Внаслідок підриву Каховської ГЕС загинуло 17 людей, із них 13 потонули і ще четверо були вбиті в результаті російських обстрілів під час евакуації, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. 31 людину досі не знайшли, підтопленими залишаються майже 900 будинків. Із небезпечних зон загалом евакуйовано понад 3600 людей. Водночас комунальники поступово відновлюють централізоване водопостачання. Частково це вже зробили на Новоронцовщині Херсонської області. Єврокомісія засудила наміри Росії